Вітаю! Огляд кримінальних новин за тиждень до вашої уваги. Далі про найважливіше. На Житомирщині перевірили готовність до посилення заходів безпеки на кордоні з Білоруссю. Жорстоко побили та заживо похоронили. На Волині поліцейські затримали двох молодиків. Викрили наркосиндикат колишніх та діючих поліцейських під прикриттям. Розпочнемо зі спекуляції на здоров'ї. Кіберполіція викрила 5 осіб у виготовленні підроблених ковід-сертифікатів та ПЛР-тестів. Працівники компанії з працевлаштування за кордоном надавали такі послуги для виготовлення фіктивних документів. Клієнтів вони шукали у соціальних мережах, а за послугу просили від 500 до 2,5 тисяч гривень. Ціна фейкового сертифікату залежала від необхідності внесення відомості до електронної системи з подальшою генерацією сертифікату в додатку «Дія». Рекламували свої послуги фігуранти у соціальних мережах. Правоохоронці провели 7 обшуків у транспортних засобах, а також за місцем проживання та роботи фігурантів. За результатами вилучили комп'ютерну техніку, на якій містилися бланки та міжнародні сертифікати про вакцинацію із згенерованими QR-кодами, негативні ПЛР-тести, мобільні телефони, жорсткі диски, печатки, незаповнені аркуші з поставленими печатками та близько 1 000 незаповнених номерних страхових бланків із відбитками печаток та підписами. На Житомирщині перевірили готовність правоохоронців до посилення заходів безпеки на кордоні з Білоруссю. Ігор Клименко, голова Нацполіції, провів у місті Овручі нараду з керівниками правоохоронних органів області щодо ситуації поблизу державного кордону України з Білоруссю. Першочергові завдання – це попередження можливих ускладнень та відповідне реагування на події. Готовність до несення служби у складі спільних патрулів, поліцейських та прикордонників керівник Національної поліції перевірив у пункті пропуску Виступовичі. Ми проводимо комплекс заходів, які направлені на встановлення тих громадян, які намагаються попасти або вже попали на територію України. Це не місцеві жителі, які, можливо, проводять якусь підривну роботу. Головне – безпека наших громадян і безпека нашого кордону. Також Ігор Клименко анонсував проведення уже наступного тижня на Житомирщині практичного етапу відповідних навчань усіх підрозділів системи МВС із залученням місцевих громадських формувань. Правоохоронці затримали мешканку Хмельниччини, яка намагалась заволодіти 40 тисячами доларів, прикриваючись нібито зв'язками у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Жінка, яка була раніше засуджена та відбувала покарання за шахрайство, представившись родичкою працівника САП, запропонувала колишньому керівнику прокуратури Одеської області свою допомогу у вирішенні питання, пов'язаного із закриттям кримінального провадження стосовно нього. За даними джерела «Українська правда», йдеться про екс-прокурора Одещини Олега Жушенка, який фігурує у справі про заволодіння землею в Одесі. Жінка повідомила екс-прокурору, що за грошову винагороду у розмірі 40 тисяч доларів США вона забезпечить прийняття рішення про закриття кримінального провадження, досудове розслідування у якому здійснюється підрозділом НАБУ. Екс-прокурор водночас звернувся до СБУ в Одеській області та повідомив про факт готування злочину. Правоохоронці задокументували факт передачі зловмисниці авансу та затримали її. Поліцейські викрили угрупування сутенерів, що організували замаскований будинок розпусти. Відомо, що організувала такий бізнес подружня пара, яка залучила до злочинної діяльності ще 4 своїх знайомих. Це були жінки віком від 23 до 31 року, що виконували роль адміністраторів. До обов'язків адміністратора входили контроль над роботою барменів, офіціантів, танцівниць, які безпосередньо надавали платні сексуальні послуги, отримання та розподіл грошових коштів, а також підбір дівчат для такої роботи. У клубі працювали близько 25 повій, серед яких є й неповнолітні. Свою діяльність фігуранти маскували під роботу стриптиз-клубу. В зазначеному закладі працювало близько 25 дівчат віком від 16 до 27 років. Година надання сексуальних послуг коштувала від 200 до 500 доларів США. 24 листопада в ході проведення санкціонованих обшуків правоохоронцями було вилучено грошові кошти, отримані злочинним шляхом, мобільні телефони, комп'ютерна техніка, чорнові записи, чорнова бухгалтерія. Фігурантам кримінального провадження було повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України,
організатора та одного адміністратора затримано в порядку статті 208 КПК. Відносно інших учасників вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Жорстоко побили та заживо похоронили. На Волині поліцейські затримали двох молодиків. Потерпілому ж вдалося вибратися з могили, яку фігуранти змусили його викопати, та звернутися за допомогою до поліцейських. Наразі чоловік знаходиться в реанімації, за його життя борються медики. Правоохоронцям вдалося встановити зловмисників – це громадяни 23 та 30 років. Як вдалося встановити, у потерпілого виник конфлікт із місцевим мешканцем, який заборгував йому кошти. Аби його вирішити, боржник звернувся до спільних знайомих. Призначивши потерпілому зустріч за місцем мешкання одного з учасників, двоє громадян упродовж 3 годин його били. Крім того, зі зброї робили постріли над його головою, відібрали телефон та його автомобіль. В подальшому вивезли потерпілого на кладовище, де, застосовуючи фізичну силу, змусили його викопати могилу, а потім закидали ґрунтом. Наразі затриманому вже повідомили про підозру. Вирішується питання щодо обрання фігурантам запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Також встановлюються особи, які можуть бути причетні до цього злочину. За скоєне волинянам може загрожувати до 10 років позбавлення волі. На Вінниччині поліцейські затримали вчителя за підозрою у розбещенні неповнолітніх. За попередньою інформацією кримінальної поліції та слідства, від дій педагога постраждали декілька дітей. Розпусні дії щодо неповнолітніх він вчиняв як під час особистого спілкування, так і під час переписки у месенджерах. Наразі зловмисника затримали в процесуальному порядку. Він перебуває у ізоляторі тимчасового затримання. Особа підозрюється у вчиненні злочинів, передбачених статтею 156 та 156 зі значком 1 Кримінального кодексу України, а саме розбещення неповнолітніх та домагання дитини для сексуальних цілей. В ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання та роботи особи вилучено мобільні термінали та комп'ютерну техніку належно останньому. За результатами зібраних доказів у кримінальному провадженні особі повідомлено про підозру. Міра покарання за вчинені злочини передбачає до 8 років позбавлення волі. На Дніпропетровщині внутрішня безпека Нацполіції та ДБР викрили наркосиндикат колишніх та діючих поліцейських під прикриттям. Організували наркобізнес двоє чоловіків – мешканець Дніпра та 60-річний екс-міліціонер, колишній перший заступник начальника УМВС України в Дніпровській області, який під час служби 7 років очолював обласний підрозділ боротьби з наркозлочинністю. До складу наркоугрупування входило 14 осіб віком від 21 до 47 років, які виготовляли і розповсюджували наркотичні речовини. У фігурантів провели більше 40 санкціонованих обшуків, вилучено устаткування для виготовлення наркотиків, чорнові записи, психотропні речовини, наркотичні засоби, прескурсори та гроші. Колишній екс-міліціонер консультував лідера злочинної організації щодо методів конспірації, планів правоохоронців щодо документування та підказував точку оптової закупівлі наркотиків, а також передавав частину прибутку 43-річному поліцейському у відставці, який виступав посередником між учасниками наркосиндикату та діючими поліцейськими. Виявилось, старший уповноважений Дніпровського районного управління поліції, який в минулому займав керівну посаду управління протидії наркозлочинності поліції Дніпропетровщини, та один з керівників поліції міста Синельникове. Крім того, задокументовано, що один з правоохоронців причетний до катування затриманих. Наразі слідчі головного управління Державного бюро розслідувань готують оголошення про підозру фігурантам злочинної діяльності. Досудове розслідування триває. Різні види зброї, ножі, набої, а також обладнання для виготовлення і фасування наркотиків вилучили поліцейські у жителя Миколаївщини. За це фігуранту загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. До правоохоронців Баштанського районного відділку поліції надійшла оперативна інформація про те, що 41-річний житель одного з сіл незаконно виготовляє та збуває наркотичні засоби. У ході обшуку в будинку та автомобілі чоловіка поліцейські виявили 2 травматичні пістолети, мисливську рушницю, 2 гвинтівки, одна з яких мала ознаки переробки, оптичні приціли, набої різної модифікації та мисливські ножі.
У складському приміщенні правоохоронці знайшли магазини до зброї, патрони, а також корпус граната F1. Крім цього, вилучили різні мірні ємності, електронні ваги та зіп-пакети із порошкоподібною речовиною, схожою на наркотичну. Наразі поліцейські встановлюють можливі канали розповсюдження ймовірних клієнтів, а також інших осіб, причетних до незаконної діяльності зловмисника. Речові докази направлені на експертизу. На Житомирщині отруїлися 11 школярів. Учні Черняхівської громади потрапили до обласної лікарні з отруєнням хімічними речовинами. У школі діти скуштували побутову хімію, яку приніс один із учнів. Вони думали, що це солодощі. Через деякий час поскаржилися на печіння в роті та погіршення самопочуття. Відтак до навчального закладу викликали медичну допомогу. На цю хвилину 11 дітей отримали хімічні опіки того чи іншого ступеня, смакуючи вказані хімічні засоби. На даний час поліцейські за цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 137 Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання обов'язків щодо охорони здоров'я. Понад 30 людей вогнеборці евакуювали зі столичної палаючої висотки на проспекті Перемоги. Серед них була маленька дитина. Столичне управління ДСНС оприлюднило відео, як заступник Святошинського райуправління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександр Гвоздик виносить крихітну дитину з охопленого полум'ям будинку. Щоб вона не наковталася диму, рятувальник дав дитині свій кисневий апарат. Повідомляється, що зараз вона у безпеці і почувається добре. З рятівником вже поспілкувався перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін. Він подякував рятівникові за чуйність. Дуже було важко дихати. Ну, я тут пропрацювавши вже певний період часу, то я знаю, що як потрібно триматися в таких ситуаціях. Вивідено було дитинку на безпечну зону, передано в карету швидкої медичної допомоги. Потім хлопці ж також вивели і маму, і бабусю на свіже повітря. Дякую вам. Хоч ви себе героєм і не вважаєте, але мимоволі сьогодні ви стали героєм дня. Впевнений, що цей випадок не пройде поза увагою не лише нашого суспільства, але й керівництва Міністерства внутрішніх справ. Дякую вам. Дякую вам. До вечора. Взаємно. Ветерани морської піхоти України за підтримки керівництва МВС та Національної поліції придбали та доставили до дитячого будинку у Часовому Ярі на Донеччині чергову партію гуманітарної допомоги. Дітлахам, які пізнали жахи війни та втратили своїх батьків, передали фрукти, солодощі, побутову хімію для миття та прання та теплі речі. Підопічні українських захисників, яких представляли ветерани морпіхи Юрій Микуляк та Юрій Холодов, висловили щиру подяку за постійну турботу та, користуючись нагодою, висловили побажання щодо подарунків під ялинку на Новий рік. Усі побажання враховані і обов'язково будуть виконані, обіцяють благодійники. Дядя мені сказав, що ви найголовніший полісмен в нашій країні. Я хочу сказати дякую за те, що бандити побиті і переможені. Я бажаю вам, що ви досягли поставлені мети і зробили нашу країну краще. Я Даша, 8 років. Наразі це все. Зустрічаємось рівно за тиждень. Бережіть себе та один одного.